Добрий день, шановні глядачі каналу «Діловий Слов'янськ». Сьогодні ми продовжимо цикл програм у рубриці «Ваш депутат». І сьогодні ми до нашої студії запросили голову фракції політичної партії «Опозиційний блок» у Слов'янській міській раді Чайченка Станіслава Олеговича. Добрий день, Станіслав Олегович. Добрий день. Хотілося б поспілкуватися щодо того, що відбувається зараз. Ми знаємо, що бачимо неузлагоджену таку роботу депутатського корпусу Слов'янська. Хотілося б знати вашу точку зору щодо того, що відбувається. Чи що заважає депутатам приймати рішення, такі важливі, наприклад, як бюджет, програма соціально-економічного розвитку і ваше бачення взагалі? Добре. Ну, всі ми бачимо, що останні пленарні засідання сесії міської ради, вони були достатньо запеклими, особливо перше і друге. От. І тут причин, на мій погляд, основних дві. Ну, перша причина полягає в тому, що міська рада 8-го скликання, вона достатньо сильно фрагментована. 6 політичних сил увійшли до складу цієї міської ради. От, причому жодна з них не може утворити більшість. Існує тільки два поєднання, коли дві політичні сили можуть стати більшістю. От, це перший чинник. Другий чинник – це об'єднання у складі «Опозиційний блок», «Слуга народу», «Європейська солідарність», які підтримують діючого міського голову, вони не мають більшості голосів в міській раді. От, і це дві головні причини, внаслідок яких ведуться такі запеклі дискусії навколо різноманітних питань порядку денного цих сесій. От, це перше. Друге, що б я хотів сказати, це те, що все ж таки дискусії ведуться, обговорення ведуться, як кажуть, в спорі рождається істина. Так? Да. Ну, поки що домінує спор. Істину поки ще не дуже видно, так, як спор як процес. Але третє пленарне засідання показало, що все ж таки можна узгоджено, консолідовано голосувати за питання порядку денного. Хоча вони... Може бути, вони були не такі принципові? Ну, декілька з цих питань до того виносились, відхилялися, але на третьому засіданні вони були проголосовані. Прикро, що головні питання стосовно життєдіяльності міста були виключені з цього порядку. От. Це питання стосовно програми соціально-економічного розвитку, це питання щодо затвердження бюджету на 2021 рік. От. Тому що згоди на засіданнях комісії щодо цих питань основних розподілів не були досягнуті. Так, да, можна сказати, що місто продовжує функціонувати, продовжує жити, як ви знаєте, діє формула 1.12. От, але напруга вже наростає, бо ну, всі ми розуміємо, що 1.12 по 2020 року і 1.12 і відповідні кошти на 2021 рік, вони трошки не узгоджуються, бо зросли тарифи, зросли там ціни на різні там продукти і так далі. От, тому ця формула вже не забезпечує тих потреб, які потрібні місту. От, виникають проблеми, зокрема, в галузі охорони здоров'я, де певні програми міські, які діяли в 2020 році, вже не повністю можуть бути покриті за рахунок цієї 1.12. Ну, це стосується програми забезпечення ліками певних категорій громадян. Це питання, які стосовно забезпечення різними медичними товарами, там памперси, ну і так далі, які також діяли в місті Слов'янську. Зараз там вже немає визначеності, чи будуть ці програми підтримані, чи не будуть вони підтримані. А це визиває певну напругу. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, коли все ж таки можна буде прийняти бюджет? Я так розумію, що деякі депутати ще не до кінця з ним ознайомились, чи мають якусь особу думку, особливо, якщо навіть ну, не обговорюють, принаймні.
бюджет, я так вважаю, що можна було приймати, вже можна було приймати. Бо він був проголошений, оприлюднений ще в кінці минулого року, і, в принципі, там можна було його пропрацювати, що називається. А потім внести зміни, якщо потрібно. І вже в січні цей бюджет можна було приймати, тим більше, що бюджет – це не є константа. Так, всі статті, які входять до бюджету, вони можуть бути змінені, доповнені, там, переглянуті, перерозподілені. Да, все це може робити Слов'янська міська рада своїми рішеннями. От зараз йдуть дискусії, там, що давайте те змінимо, давайте туди перерозподілимо. Але те, що відбувалося на комісії, я не був присутній на всіх комісіях, але в комісії, де я працював, це комісія, яка займається питаннями охорони здоров'я, освіти, молодіжної політики, спорту. Да, там ця комісія тривала рекордні там, 8 годин. Почали о 9 і закінчили там близько 17 години з перервами, з невеликими. Так от, на цій комісії було багато думок, було багато якихось пропозицій, які не давали, ну, говорили, що потрібно змінити, да? Але не говорили, як це змінити. Ну, тобто якщо кудись потрібно щось додати, то звідки потрібно це забрати. Так? Ну, зрозуміло. Так, от, так, і так. Жодного рішення цій комісії не було прийнято, фактично. От, і внаслідок цього, зокрема, внаслідок цього бюджет не розглядався на третій сесії. Яка програма дій у вас існує у вашій фракції для міста? Ну, як ви взагалі, які такі ключові питання, які б ви хотіли здійснити от на протязі своєї каденції? Ми йшли на вибори в команді діючого мера Вадима Ляха. І якщо ви пам'ятаєте, там були такі три основні посили. Це зробити Слов'янськ комфортним, зробити місто Слов'янськ безпечним. От. І зробити місто Слов'янськ сучасним містом. От, власне кажучи, над реалізацією саме цих позицій буде працювати і наша фракція в депутатському корпусі разом з діючим головою Вадимом Ляхом. Зрозуміло. Ви знаєте, чи знаєте ви зараз вже свій округ, де плануєте ли зустрічі з мешканцями міста? Да, я був обраний до депутатського складу на другому виборчому окрузі. От я не прийшов не за списками політичної партії, а був обраний в окрузі. Округ цей достатньо обширний за протяжністю. Там починається він мікрорайон Артема, мікрорайон Північний, Целинка, Курорт і інші райони. Тобто такий достатньо протяжний, і за кількістю населення там близько 20 тисяч людей мешкає на цьому окрузі. От. Ну, як я планую свою діяльність, що буде місце, де я буду вести прийом громадян, скоріш за все, це буде на Артема, так, там, де я живу, там, де я працюю. От. Ну, але за потребою буду виїжджати на інші частини цього округу для зустрічі з тими мешканцями, які живуть на цих частинах округу. Угу. Ну, зовсім недавно була така ситуація, де мешканці курорту мали проблему, там у них 3 дні не було світла, та, і ось вони, знаєте, так казали про те, що про них забули там, і все, тобто трохи змінилася концепція, коли був один депутат, і тепер, тобто, на цьому окрузі присутні декілька депутатів з різних фракцій. Ось що ви могли їм сказати. Ну, дійсно, проблеми цього округу полягають в неузгодженості між підприємством «Укрздравниця» і муніципалітетом міста Слов'янська, так, і це є фактично наслідком цих проблем. А те, що там нічого не вживалося, я знаю, що відразу після того, як почались ці проблеми, почалась комунікація між керівництвом курорту, комунікація між підприємством
ДТЕК, яке ремонтувало ці мережі. От, просто та аварія, яка там відбулася, вона була достатньо серйозною. І навіть після того, як включилися ці ремонтні роботи, ця робота тривала ось 3 дні. До тарифного питання. Тут багато зараз людей. От у нас продовжуються слов'янські тарифні мітинги там щодо і чи є у вас позиція вашої фракції щодо цього питання? Ну, дійсно, ті тарифи, які зараз діють, вони є достатньо високими для будь-якого мешканця нашого міста. Враховуючи середню зарплату по місту, то ці тарифи є достатньо високими. І на сесії міської ради вся наша фракція підтримала звернення і до президента, і до прем'єр-міністра України для того, щоб ці тарифи були переглянуті, переглянути методики формування цих тарифів. От, звісно, що міська рада не може впливати на їх формування, ми можемо таким чином ось реагувати. От, і сподіваємось, що реакція влади в особі президента, кабінету міністрів, вона все ж таки відбудеться. З нашого боку, ми маємо забезпечувати те, щоб в місті сфера освіти, сфера культури і інші сфери, які фінансуються з міського бюджету, продовжували свою роботу і мали ті зарплати, які б дозволяли їм все ж таки ці тарифи сплачувати. Да. У мене ще таке виникло питання, це не передбачено, але воно дуже таке актуальне на часі. Тобто я маю на увазі питання щодо бібліотек і скорочення там робочого дня працівників бібліотек. Зараз оця велика дискусія йде у інтернеті щодо цього. Чи є у вас по цьому така позиція? Ну, хочу відзначити, що такі пропозиції я особисто, не представники нашої фракції, не підтримують. І взагалі, я особисто вважаю, що бібліотеки мають розвиватися, і фактично навколо бібліотек мають формуватися такі центри, де будуть збиратися різні категорії там населення, в першу чергу це молодь. От, можливо, розширювати спектр послуг, які надаються навколо цих центрів. І якщо працювати в цьому напрямку, то, скоріш за все, їх фінансування буде потребувати збільшення. От така моя думка. Якщо це буде можливо, да, всі ж наші бажання, вони будуть прив'язані до тих коштів, які будуть в нашому бюджеті. Так, це ж надходження від податків таке інше. Так, це повинно бути збалансовано і нічого не повинно гальмувати такі процеси. А раз дякую вам за відповіді ваші. Ви можете тепер звернутися до наших глядачів, до мешканців міста, до мешканців вашого округу і сказати їм щось. Дякую за таку можливість, дякую за запрошення на ваш ефір. Хочу, по-перше, подякувати тим виборцям, які підтримали і нашу політичну силу, і мене особисто, завдяки чому я став депутатом Слов'янської міської ради. Хочу відзначити, що буду прагнути і працювати таким чином, щоб всі ті положення програми, яка була задекларована, вони знайшли свою реалізацію, як на округу, так і в місті в цілому. А громадянам хочу побажати, будьте активними і давайте разом робити наше місто безпечним і сучасним містом. Хочу на цьому сказати до побачення. І підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте лайки. Попереду ще багато цікавого, а ми будемо продовжувати зустрічі в такому форматі з нашими депутатами, з представниками різних фракцій.